16 грудня 2015 року відбулося урочисте святкування гармонії різноманіття в рамках Днів національних меншин Румунії з нагоди 25-ї річниці від заснування редакції нацменшин ТВ Реклуш. У заході, який був організований секретаріатом уряду Румунії через департаментом міжетнічних відносин, виступили на сцені представники різних нацменшин. Українці презентувались виставою кайдашевої сім'ї Івана Нечуя Левецького очень оригінальне виконання на місцевому діалекті. Кайдашева сім'я – енциклопедія народознавства. Як глибокий знавець селянського життя, побуту і психології, Нечуй Левецький розумів, що про народ треба писати без будь-яких прикрас. Театральна група «Жар птиця» Клужської філії Союзу українців Румунії чудово поставила на сцені Угорського національного театру міста Клуж уривки адаптації повісті Івана Нечуя Левецького. Карте! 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 Ну, йди лише сюди, мало. Йду, батько, йду. Карте! А скажи, будь ласка, кого це у тебе буде свата? Кого же я перед семно тебе й оженю? Та посватай уже, кого трапиться. Карте. Сватай вівку. Вівдя гарна. Говорить, мов сопілка грає. А тиха, як ягниця. Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бреклива. Щоб мала серце з перцем. То сватай Олену Головківну. Олена гарна. В неї лице повно види, як місяць. Зуби білі, як ріпа. А коса така, як пранник. А як іде, то аж під нею земля дрижить. Гарна. Мордою хоч пацюки бий. Сама товста. Як будня, а шея хочу підягне. Але ж іде веретле. То знаєш що? Сватай хотину Корчаківну. Чи ви здуріли? Хотина як вигляне у вікно, то на вікно 3 дні собаки брешуть. А на виду в неї неначе чорт сімки в гороху змолотив. Батьки, мені аби була робоча. Та проворна. Та, щоб була трохи куслива, але трішки. Як мухи спасив. То, Карпе, я тобі скажу одне. Сватай мотру. До Бошеву старшу дочку. Вона і гарна, і трохи бреклива. І в неї серце з перцем. А батьку вже. Карпе. Кажи, кого будеш ти сватати? А й отчепіться вже з мене! Будь здорова, чорноброва! Будь здоров, не чорнобровий! Айде лише сюди, мотре, щось маю тобі сказати. Як хочеш, то й сам прийдеш. Я щодня вим постояла, а рудому зас. Та хіба ж я рудий? То тільки собак дражнять рудими. Мотре, чи дома твій батько та мати? Немає, поїхали на ярмарок. А тобі навіщо? Так собі питаю. Чого це ти, кайдашеньку, лазиш через наші перелази? Аж наші порої для тебе дуже низькі. Ой, та хоч би й високі, то перескочимо.
того я вже й не люблю. А що ти любиш? Мотре, а хто це тобі купив оті червоні кісники? Не питай, бо старий будеш. Мотре, а хто це тобі купив таке гарне на місто? Та вже ж не ти. Ге-гей, якби я тобі купив на місто, що б ти сказала, а? Не знаю, що б я сказала. Вставай, вози пхну. Ану пхне, чи подужаєш? Тікай, бо й поупхну. Я не подивлюсь тобі вбічі. Та чи ти здурів, чи ти збожеволів? Ой, лешенько мені. Що ж це буде, як мати з ярмарку на бігу? Нічого. Добрі, добрі смішки. Тікай, тікай, вже мати йде. Окай, аж мусить. Добре, зараз сваха прийде до нас. Доброго дня, дитино. Боже, поможи. Доброго здоров'я. Спасибі. Ой, сватко. Що робите, моє серденько? Спасибі вам, сватко. Живемо потрошку. Хвалити Бога. Сідайте, сватко, щоб старости сідали. Сідайте. Спасибі вам, сватко. Може, і справді незабаром сяду до вас старости. А ви, сватко, чого це стоїте? Сідайте за стіл. Оце господи і наші старості. Дивляться. Де це моя мотря? Так загаялась цією роботою. Вже час полуднювати. Ой, така ваша робота. Так там пилує. Що й не розвивається. Що за? Дорога дитина начену, невісточку матиму, коли Господь милосердний дасть діло довести до лази. Спасибі тобі, моє серце, кохане, що ти нас так гарно вітаєш. Даруй же, Боже, нам щастя і здоров'я, а помершим нашим пошлим, Господи, Царство Небесне. Поможи нам, Боже, довести це діло до кінця. А ти, дочко, будь щаслива і здорова, як будеш свекрові та свекрузі покірненька, буде твоя головонька веселенька. Даруй же, Боже, нам і нашим дітям вік довгий та щасливий. Щоб ти, моя добра, була до віку здорова, як риба в морі, щоб цвіла до віку, як рожа, щоб звеселила мою хату, моя втіху, як зозуля садочок, приголубила мою старість. Пошли тобі, Боже, вік довгий та щасливий. Сухо так мало випили. Ой, буде, буде, сватко. Така гірка, як воли. Я не знаю, як ті тямити не п'ють. Ой, сватко, мої сини неначе два сокола, два пахучі і пасінки на голову. Мікар, такий слухняний, такий тихий. Хочу бути. Найгоді тобі хвалити своїми синами. Хвалила сова, що нема кращих синів на світі. Яка ж там совина краса? А вже, що правда, то не гріх. Я не хвалю своїх синів, але коли правду сказати, то на всі семи гори нема таких синів, як мої. Мій главі, кар, коли селом йдуть, то дівчата ж перелази ламають. Таких дітей, Боже, дай усяк. Дасть Бог, та поженемо наших дітей. Та я для Карпа пророблю двері крестіни. Буде жити в противній хаті. А Лаврін буде жити з нами. Ото добре, свату. Як будуть шануватись, то помиряться. А як сини схотять, то як схотять. Ну, прощайте, свахо. Дякуємо вам за вашу ласку. За вашу доброту. Дякую, що ста вас приймали. Бувайте здорові. Будемо ми ще. Просили без Бога Святого та й вас, без тебе такі ласкаві прийти на весілля до нас. Просив вас батько, мати, та й мене зберігати. Пану просимо, чиніш то ста прийдіть. Співайте мені таке, що не співаєте. Бобра наші зміла ночки позабуваєте, а в наші співа ночки зав'єте в паперець.
mamo, mamije, taj tam jesnja porodila de sonce ne bije. Taj tam jesnja porodila de majh marno bulo, a bër meni molo domu veselo ne bulo. Молодост, веселост, де смеся заділа, повернула в темний лісок, тай на дуба сіла. Повернула в темний лісок, сіла на садочку, тай там будеш процвітати, я в темну лісочку. А учора, сіно, косо, а нині громаду, то тебе, дівчиночко, на єсен нарадив. Мене нарадила пишня, пишня молодиця, а в бою й не стояла у полі травиця. Молим була я у мамки молоденька дівка, та розла на подвір'ю червона квітка. І як я от мамочка узята, узята, та вже мені квітка ненька узята, узята. Isuse Hriste, Sine Boži naš, molitvamo prečista Tvoja Matere i vsi svatih Tvojih, daruj novi simnji, šťastja, zdorovja i šťastljive žitja. Bože nam pomože. Thank you.
Також під час програми гармонії різноманіття делегація пластунів з України передала вифлеємський вогоньмеру для всіх присутніх. Дуже радий, що цього року ми вшосте вже передаємо вифлеємський вогонь українцям Румунії. Ми, пластуни, несемо його від хати до хати, від серця до серця. Цього року ми знову ж завітали до міста Клуж, де вчора передали вифлеємський вогонь на урочистому святкуванні 25-ліття редакції національних меншин, де було присутні багато представників нацменшин Румунії. Це дуже добре показати, що і ми, українці, як нацменшина в цій країні, теж дбаємо про свою культуру. А також готові передавати цей вогонь іншим національним меншинам. Далі ми поїдемо до міста Бухарест, де передамо цей вогник на святі Миколая в посольстві України в Бухаресті. А відтак поїдемо до міста Тімішвара, де також на фестивалі українському будемо передавати це світло миру і добра українцям в Тімішварі. Хочу відзначити також, що вифлеємський вогонь розширює свої рамки, і цього року він також, паралельна група пластунів везе його до Норвегії, до Швеції, до Франції, до Італії. Крім того, що вже традиційно ми відвозимо його українцям у Литві, в Латвії, в Естонії, в Словаччині, в Угорщині, також в Сербії. Так, майже вся Європа, де проживають українці, ми намагаємося доставити цей вогонь як символ справді єднання нас, українців. Ми знаємо, що відбувається зараз на сході України, дехто називається АТО, але насправді відбувається війна. І гасло цього вифлеємського вогню миру, так як і минулого року, ми вирішили продовжити мир у кожен дім. Це справді показник великого народу. І поки ми будемо справді мати сильну віру в себе, ми завжди будемо мати перемогу. Нагадаємо, що вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція до святкувань Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Ідея акції полягає у розширенні та зміцненні зв'язках з українською діаспорою та скаутським світом.